Вітаю, як завжди у цій порі новини на відкритому. У студії для вас працюватиме я, Юлія Демченко, та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Плюс 604. Саме стільки нових випадків COVID-19 зафіксували на Дніпропетровщині за минулу добу. Ще 223 людини одужали. Такі дані обласного департаменту охорони здоров'я. Найбільше хворих у Дніпрі – 365, а також у Кам'янському, Новомосковську та Кривому Розі. В Україні ж зафіксували черговий коронавірусний антирекорд. Померлих за добу понад 300, а от захворіли 11,5 тисяч людей. Найважчою ситуація залишається в Одеській, Харківській, Київській, Львівській областях та столиці. Тим часом у МОЗ кажуть, нового локдауну поки запроваджувати не планують, аби не зупинити економіку країни. На позачерговому засіданні уряду була прийнята постанова, яка була ініційована Міністерством охорони здоров'я, яка в тому числі вводить певне зміни до наших карантинних обмежень. А саме ми ввели певні індикатори для територіальних громад, а також для місцевого самоврядування, по яким вони можуть визначати і вводити додаткові, визначати такі критерії небезпеки і вводити додаткове карантинне обмеження на території свого міста або громади. Нами запроваджується, незалежно від того, з якої країни прибуває громадянин, краще там епідситуація або легша епідситуація, вони всі повинні будуть надати довідку щодо проведеного тестування методом ПЛР не пізніше, ніж за 48 годин. Дистанційне навчання для учнів 5-9 класів, не більше одного відвідувача магазину на 10 квадратів та змагання без глядачів. Вже з 25 березня у Дніпрі діятимуть більш жорсткі карантинні обмеження. Відповідне рішення ухвалили на міській комісії з питань техногенно-екологічної безпеки. Відтак масові, культурні, спортивні та релігійні заходи проходитимуть із обмеженнями. А от транспортникам рекомендують збільшити на маршрутах кількість машин у години пік, щоденно обробляти салони дезінфікуючими засобами. Окрім цього, пільгами на проїзд можна буде користуватися лише з 10 до 15. Молодші класи та дитсадки працюватимуть у звичному режимі. Вирізали із автівки. Автотроща сталася поблизу селища Павлівка Верхньодніпровського району. О 4-й ранку там зіткнулися «Опель Астра» та «Опель Кадет». Внаслідок лобового зіткнення загинув у воді однієї з іномарок. Ще троє пасажирів травмовані. Удар був такої сили, що 24-річного кермувальника рятувальники вирізали за допомогою спецінструменту. На місці також працювали поліціянти та медики. Вони доправили потерпілих до Кам'янської лікарні швидкої допомоги. Не змогла зняти каблучку. Рятувальникам довелося спилювати прикрасу з пальця 29-річної дніпрянки. Дівчина вдягла перстень на підмізинник правої руки. Він виявився не її розміру, через це зап'ястя набрякло, а прикраса застрягла. ДСНСникам довелося розпилювати каблучку спеціальною машиною. Зняти її вдалося, дівчина почувається добре. На 10-15% зросли ціни на нерухомість у Дніпрі. І це не межа, стверджують експерти. За словами брокерів, новобудови дорожчатимуть через те, що збільшилась вартість будматеріалів. А вторинний ринок житла наразі коштує більше через великий попит. За словами фахівців, нерухомість наразі найбільш надійний варіант для інвестицій. Тож людей, які прагнуть придбати будинок або квартиру, більше, ніж самого житла. Відтак продавці нерухомості відмовляються від кредитів та іпотек, бо можуть обирати більш вигідного покупця. Дуже великий попит, а на вторинному ринку дуже мало житла, які ми можемо взагалі купити. Це дуже велика проблема – купити однокімнатну квартиру в місті Дніпро за 20 тисяч доларів або двокімнатну за 30 тисяч доларів на вторинному ринку. Це велика проблема.
У Кам'янському триває місячник з благоустрою. Комунальники латають дорожнє покриття, прибирають посипальну суміш із тротуарів та трамвайних колій, впорядковують парки, зелені зони та двори, а паралельно прибирають і стихійні сміттєзвалища. Вони не лише негативно позначаються на екології, але й тягнуть з бюджету додаткові кошти, які можна було б спрямувати на більш нагальні потреби, наголошують у департаменті екології та природних ресурсів. Деталі у наступному сюжеті. Зробити місто комфортним для кам'янчан і притягти до відповідальності тих, хто засмічує Кам'янське. Про це говорили на засіданні постійної комісії щодо поводження з відходами. В департаменті екології та природних ресурсів кажуть, місто з кожним роком стає чистішим. Комунальники прибирають територію не лише навколо житла, а й у балках поблизу з'їздів з мостів. Ліквідовують стихійні сміттєзвалища, які негативно позначаються на екології. Торік на прибирання в різних районах міста витратили понад 4,5 мільйони гривень. Сознательность нашего населения оставляет желать лучшего. То есть свалки имеют циклический характер. То есть это не то, что если мы убрали свалку, то свалки больше там нет. В следующем году вырастает новое. А есть такие места, где свалку приходится убирать там по 2-3 раза в год. У міськраді зазначають, аби мінімізувати кількість таких випадків, до вирішення проблеми зі стихійними сміттєзвалищами долучили поліцію. Зокрема, домовилися про патрулювання ввечері і вночі. Слідкують, аби жителі прилеглих будинків не викидали побутові відходи деінде. Це не лише засмічує місто, а й там часто виникають пожежі. У 2020-му через підпал сміття та сухостою сталося понад 350 займань. Першочергово необхідно підготувати місто, санітарне очищення провести, ліквідувати сміттєзвалища, які виникли за зимовий період. Вулиця Сурська – це є місце, яке граничить територія приватних секторів, жили багатоквартирні будинки. Прикордонна також, Криворізька. Тобто ті місця, де є балка. Зазвичай звалища виникають поблизу приватного сектору, хоча і є місця для збирання побутових відходів і компанія, яка їх вивозить на полігон. Мовляв, тут недопрацьовують вуличні та квартальні комітети, переконані у профільному департаменті. Будь ласка, якщо нема договорів, заключіть договір на вивіз мусора. Нестаціоновані свалки, вони тягнуть з бюджету додаткові кошти, які могли б бути направлені на інші, більш нагальні питання. Вони направляються на прибирання такого сміття. На наведення порядку на вулицях Кам'янського цьогоріч передбачено понад 2,5 мільйони гривень. Мальвіна Карапиш, Сергій Сулюма, Open News, телеканал «Відкритий». Медалі національної першості. Плавці Дніпропетровщини вибороли зо 20 нагород на юнацькому чемпіонаті України, який відбувся в Харкові. Як повідомляють в обласному управлінні молоді та спорту, у здобутку наших спортсменів 9 золотих, 7 срібних та 6 бронзових медалей. Зокрема, відзначилася 12-річна плавчиня Тетяна Афанасьєва. Вона завоювала 4 золота на різних дистанціях. В індивідуальному заліку нагороди збирав і Микола Котен. У хлопця бронза на дистанції 100 метрів на спині, золото на 100-метрівці батерфляє. На чемпіонаті зібралися учасники із 24 регіонів. Збірну Дніпропетровщини представляли 30 плавців. Засніжило. 23 березня погода вкотре здивувала дніпрян своєю мінливістю. Вночі вулиці міста покрилися снігом, а температура повітря впала нижче нуля. За словами синоптиків, зимові опади жителі Дніпра спостерігатимуть майже впродовж усього тижня. Та вже в останні дні березня на вулицях міста запанує справжня весна. Починаючи з 24 березня, очікується вплив південного циклону, який буде переміщуватись на східну частину Чорного моря, Кавказу, у північно-східному напрямку. Очікуються невеликі місцями помірні опади у вигляді дощу і мокрого снігу. 27 березня опади припиняються, вночі мінус 2 плюс 3, в день 5-10 градусів тепла. У мене це остання інформація на цю годину. Нагадую, більше новин ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!